Книга 9. Куди вони ідуть? Розділ 1. Жан Вальжан. Коло 4-ї години того ж таки дня Жан Вальжан сидів сам на укосі одного з найдальших валів на Марсовому полі. Чи то з обережності, чи то бажаючи поміркувати на самоті, чи то просто через непомітну, повільну зміну звички, що спостерігається в усіх людей, але тепер він виходив разом з Козетою досить рідко. На ньому була його робітнича куртка, сірі полотняні штани і кашкет з довгим козирком, що закривав його обличчя. Щодо Козети, то він почував себе спокійним і щасливим. Те, що в один час непокоїло і хвилювало його, тепер розвіялось. Але останній тиждень чи два його турбувало інше. Одного дня, гуляючи по бульвару, він побачив Тенардьє. Правда, Тенардьє не впізнав його в одягу робітника, але відтоді Жан Вальжан не раз зустрічав його знову і тепер був певний, що той бродить в їхньому кварталі. Самого цього було досить, щоб Жан Вальжан ужив рішучих заходів. Разом з Тенардьє перед ним поставали всі небезпеки. Крім того, в Парижі було неспокійно. Політичні ж заворушення для всякого, кому доводиться приховувати щось у своєму житті, були незручні тим, що поліція стала дуже нервова та підозріла, і шукаючи якогось Пепена або Море, легко могла викрити і Жана Вальжана. Обміркувавши і зваживши всі ці факти, Жан Вальжан вирішив покинути Париж, навіть Францію, і перебратись до Англії. Він попередив Козету, що через тиждень хоче виїхати. А тепер сидів і думав про Тенардьє, поліцію, про подорож і про труднощі, яких доведеться зазнати, дістаючи паспорт. Все це завдавало йому великого клопоту. Нарешті вразив Жана Вальжана ще один факт, зовсім недавній, який збентежив його ще більше. Сьогодні вранці, коли всі в будинку ще спали і віконниці Козетиної кімнати були ще зачинені, він, гуляючи по саду, побачив на одній із стін напис, надряпаний певно гвістком. 16. Вулиця Верері. Зовсім свіжий напис білів на старій чорній штукатурці, і кущ кропиви під стіною був запорошений вапном. Зробили його, певно, вночі. Що це було? Адреса? Сигнал комусь? Попередження йому? В усякому разі було ясно, що сад відвідали якісь невідомі. Жан Вальжан згадав загадкові випадки, які раніше сполохали будинок, і мозок його запрацював у цьому напрямку. Щоб не налякати Козету, він не сказав їй нічого про написаний гвістком рядок на стіні. Посеред цих думок він з тіні, яку відкидало сонце, зрозумів, що позаду, якраз над ним, хтось зупинився. Він хотів уже обернутись, коли на коліно йому впав згорнений у четверо клапоть паперу, неначе кинутий чиєюсь рукою поверх його голови. Він узяв папірець, розгорнув його і прочитав написане олівцем великими літерами. «Переїжджайте!» Жан Вальжан схопився на ноги. На валу не було вже нікого. А озирнувшись навколо, він побачив якусь істоту, більшу на зріст, ніж дитина, і меншу, ніж дорослий чоловік, у сірій блузі і в плисових кольору пороху штанах, яка перелізала через парапет і слизнула в рів Марсового поля. Замислений і схвильований, Жан Вальжан зразу же повернувся додому.
Розділ другий. Маріус. Від пана Жільнормана Маріус вийшов у розпачі. Увіходив він туди з маленькою надією, а покидав будинок діда в безкрайому відчаї. Правда, і ті, що знають суть людського серця, зрозуміють його. Слова пана Жільнормана про уланського йолопа-офіцера, про кузена Теодюля не справили на нього ніякого враження, навіть найменшого. Драматург-поет, мабуть, і міг би чекати якихось ускладнень внаслідок несподіваних признань, зроблених дідом внукові. Але де виграла б драма, там програла б істина. В житті все ставалось інакше. Маріус був тоді в такому віці, коли поганому вірять мало. Пізніше настає пора, коли йому віритимуть цілком. Підозріння, як зморшки. Рання юність не має їх. Те, що вражає Отелло, майже непомітно проходить повз Кандіда. Підозрювати Козету. Маріусові легше було б зробити який завгодно злочин. Він став ходити по вулицях. Спосіб, до якого вдаються ті, хто страждає. Він не пам'ятав, про що думав. О 2-й годині ночі він повернувся до Курфейрака і, не роздягаючись, упав на свій матрац. Був уже день, коли він заснув тим важким, жахливим сном, коли голова продовжує працювати. Прокинувшись, він побачив перед собою Курфейрака, Анжольраса, Фейлі та Компфера, які стояли вже в капелюхах, мали заклопотаний вигляд і збирались виходити. «А ти підеш на похорон генерала Ламарка?» – спитав його Курфейрак. Маріусові здалось, ніби Курфейрак говорить китайською мовою. Він вийшов трохи пізніше, поклавши в кишені пістолети, передані йому Жавером 3 лютого, які досі лишалися в нього. Пістолети були ще заряджені. Важко сказати, якою похмурою думкою керувався Маріус, беручи їх з собою. Цілий день бродив він, сам не знаючи де. Подеколи падав дощ, він не помічав його. На обід він купив собі в пекарні булочку за су, сунув її в кишеню і забув про неї. Здається, він навіть викупався в сені, не усвідомлюючи цього. Бувають моменти, коли під черепом в людини горно. Один з таких моментів переживав і Маріус. Він ні на що більше не надіявся і нічого більше не боявся. Це сталося з ним іще вчора. Він з гарячковою нетерплячкою дожидав вечора. Єдине, що він ясно уявляв собі, це те, що о 9-й побачить Козету. Це останнє щастя було тепер усім його майбутнім. Потім темрява. Часом, проходячи найбезлюднішими бульварами, Маріус, здавалося йому, чув якийсь незвичайний шум у Парижі. «Невже там б'ються?» – думав він, виходячи з своєї замріяності. Увечері, о 10-й рівно, Маріус, як він обіцяв Козеті, був на вулиці Плюме. Підходячи до Град, він забув усе. 48 годин він не бачив Козету. Зараз побачить. Усі інші думки зникали. В ньому жила тільки глибока, несказанна радість. Ці хвилини, за які переживаєш сторіччя, чудові й величні тим, що в моменти свого плину вщерть виповнюють серце. Маріус розсунув грати і кинувся в сад. Козети не було на місці, де вона звичайно дожидала його. Він проминув зарості і підійшов до кутка біля ганку. «Вона чекає мене там», – казав він собі. Але Козети не було й тут. Маріус підвів очі і побачив, що віконниці в будинку зачинені. Він обійшов увесь сад. Нікого. Тоді він повернувся до будинку і, збожеволілий від кохання,
сп'янілий, наляканий, охоплений розпачем, горем та тривогою, почав стукати у віконниці, немов господар, що недоброї години повертає до себе. Він стукав, наражаючись на небезпеку побачити, як вікно відчинять, а в ньому з'явиться сердите обличчя батька, що спитає, чого вам треба. Але такий випадок був нестрашним проти того, який передбачав Маріус. Потім він перестав стукати і почав гукати: «Козето! Козето! Козето!» – владно повторював він. Жодної відповіді. То був кінець. Нікого в саду, нікого в будинку. Маріус розпачливим поглядом дивився на похмурий будинок. Такий темний та мовчазний, мов могила, і порожніший за неї. Він глянув на кам'яну лаву, де провів стільки чарівних годин біля Козети. Потім сів на сходи ганку, серцем сповненим ніжності й рішучості, благословив у думках своє кохання і сказав собі, що тепер, коли Козета поїхала, йому залишається тільки вмерти. І раптом він почув голос, що лунав нібито з вулиці, що звав його з-за дерев. «Пане Маріус!» Маріус устав. «Га!» – гукнув він. «Ви тут, пане Маріус?» «Тут!» «Пане Маріус!» – промовив тоді голос. «Ваші друзі дожидають вас на барикаді на вулиці Шанврері!» Голос був не зовсім знайомий. Він скидався на грубий, хрипкий голос Епоніни. Маріус підбіг до ґрат, розсунув їх, просунув на вулицю голову і побачив якогось начебто юнака, що біг і незабаром зник у темряві. Розділ третій. Пан Мапеф. Гаманець Жана Вальжана не дав ніякої користі пану Мапефу. Пан Мапеф своєю дитячою чесністю не прийняв подарунка від неба. Він не міг припустити, щоб якась зоря обернулася на золоту монету, і не здогадався, що цей подарунок зробив йому Гаврош. Він відніс гаманець місцевому комісарові поліції, як знайдену ним чужу річ, що має бути повернутою власникові, який зажадає її. Гаманець і справді загубився, бо ніхто ясна річ не зажадав його, і панові Мапефу він не допоміг ані трохи. А пан Мапеф тим часом продовжував іти під гору. Досліди з індиго в ботанічному саду давали не кращі наслідки, ніж у саду в Аустерліці. Минулого року він заборгував платню своїй служниці. Тепер, як ми бачили, не було сплачено за квартиру. Ломбард, як минуло 13 місяців, продав його кліше для Флори. Якийсь мідник поробив з них каструлі. Після того, як кліше не стало, він не міг поповнити кілька розрізнених примірників Флори, що залишалися в нього, і за дешеву ціну продав їх букіністові антиквару, спродав гравюри і текст як неповноцінні. Від роботи всього його життя панові Мапефу не залишалося нічого. Він став проїдати гроші, одержані за останні екземпляри. Побачивши, що ці гроші кінчаються, пан Мапеф перестав обробляти свій садок. Давно-давно він відмовився від пари яєць та шматка яловичини, якими іноді ласував. Тепер він мав на обід самий хліб та картоплю. Він продав останні свої меблі. Потім усе, чого мав по дві штуки – з постелі та одягу. Потім свої гарбарії та гравюри. Але в нього було ще найцінніше – його книги, і між ними дуже рідкісні, як-от історичні квадрени Біблії,
видання 1560 року. Узгодженість Євангелії П'єра де Беса, Стокротки Маргарити Жана де Лаге з Пресвятою Королеві Наварській. Про обов'язки та достойність посла С'єра Вільєр Готмана. Флорігеліум Рабінікум, тобто Рабинський квітник, 1644 року. Тібул 1567 року з надзвичайно цінним написом. Венетіс ін едібус манутіаніс. Венеція, видання Мануція. Нарешті Діоген Лаерцій, надрукований у Ліоні в 1644 році, де були славнозвісні ватиканські варіанти 13-го століття манускрипта 411 року, варіанти двох венеціанських манускриптів 393-го і 394-го років, так плодотворно досліджені Анрі Етьєном, і всі уривки дорійським діалектом, що є тільки в славетному манускрипті 12-го століття, власності Неаполітанської бібліотеки. Пан Мабеф ніколи не опалював своєї кімнати і лягав за видна, щоб не засвічувати свічки. У нього, здавалось, не було більше сусідів. Його уникали, коли він виходив, і він це помічав. Злидні дитини зворушують матерів. Злидні юнака зворушують молодих дівчат. Злидні старого не зворушують нікого. З усіх нещасть це найгірше. Пан Мабеф не зовсім проте утратив дитячу ясність своєї голови. Його очі оживали трохи, коли він дивився на свої книжки, і він усміхався, поглядаючи на Діогена Лаерція. Унікум. Засклена книжкова шафа була єдиними меблями, що збереглися в нього, крім найнеобхідніших. Одного дня матінка Плутарх заявила: «У мене немає грошей на обід». Обідом вони називали хліб і 4 чи 5 картоплин. «А хіба ви не можете взяти у борг?» «Ви ж добре знаєте, що мені вже не дають». Пан Мабеф відчинив бібліотечну шафу, довго дивився по черзі на всі книжки, мов батько, що змушений убити одного з своїх дітей, оглядає їх перед тим, як зробити вибір на комусь. Потім схопив одну книгу, сунув її під пахву і вийшов. Повернувся він через 2 години, не маючи вже нічого під пахвою, поклав на стіл 30 су і сказав: «Приготуйте обід». Того дня матінка Плутарх побачила на ясному обличчі старика тінь, що вже більше не сходила з нього. Завтра, післязавтра, щодня доводилося повторювати цю операцію. Пан Мабеф виходив з книгою, а повертався з срібною монетою. Букіністи, бачачи, що він продає тому, що бідує, давали йому 20 су за те, що він сам купував раніше за 20 франків. Іноді навіть у тій самій крамниці. Том по тому до них перейшла вся бібліотека. Іноді пан Мабеф казав: «Мені проте вже 80 років». Немов потай сподівався вмерти раніше, ніж він продасть усі свої книжки. Сумував він дедалі більше. Раз, правда, зазнав він і радості. Він вийшов з дому з Робертом Етьєном, продав його на набережній Малаке за 35 су і повернувся з Альдом, купленим на вулиці Гре, за 40. «Я винний ще 5 су!» – весяючи, заявив він матінці Плутарх. Того дня він не обідав зовсім. Пан Мабеф був членом товариства садівництва. Там знали про його бідування. Голова товариства відвідав пана Мабефа, обіцяв поговорити про нього з міністром торгівлі та сільського господарства і виконав свою обіцянку. «Ну, звичайно ж!» – скрикнув міністр. «Я думаю, старий учений, ботанік, такий безобидний старий, для нього треба щось зробити». На наступний день пана Мабефа було запрошено на обід до міністра.
тремтячи від радості, він показав листа матінці Плутарх. «Тепер ми врятовані», – сказав він. Призначеного дня він пішов до міністра. Він помітив, що його пом'ятий галстук, його старий картатий фрак і погано вичищені чоботи здивували лакеїв. Ніхто не сказав йому ні слова, навіть міністр. Тільки близько 10-ї вечора почув він, як дружина міністра, гарна, декольтована дама, до якої пан Мабеф не насмілився підійти, спитала: «Хто цей старий добродій?» Повернувся він додому опівночі, пішки, під заливним дощем. Щоб заплатити за фіакр, коли він їхав до міністра, йому довелося продати одного з своїх ельзавірів. У нього була звичка щовечора перед сном прочитувати кілька сторінок з Діогена Лаерція. Пан Мабеф знав грецьку мову досить добре, щоб порозкошувати деякими особливостями тексту. Інших радостей він тепер не мав. Минуло кілька тижнів. Раптом матінка Плутарх захворіла. Бувають речі сумніші, ніж неможливість купити в пекаря хліб. Це не мати змоги купити ліки в аптеці. Одного вечора лікар прописав дуже дорогу мікстуру. Крім того, хвороба прогресувала. Потрібна була сиділка. Пан Мабеф відчинив бібліотечну шафу. Там не було вже нічого. У нього залишався тільки Діоген Лаерцій. Він сунув під пахву цей рідкий примірник і вийшов з дому. Було то 4 червня 1832 року. Пішов він до наступника Ройля і повернувся з 100 франками. Поклавши стовпчик 5-франкових монет на нічний столик служниці, він, не кажучи ні слова, пішов до себе в кімнату. Наступного дня на світанку пан Мабеф сів на перекинуту тумбу в своєму саду, і цілий ранок поверх плота можна було бачити, як він сидів там нерухомий, похнюпивши голову, втупивши очі в зів'ялі грядки. Часом падав дощ. Старий, здавалося, не помічав його. Вдень над Парижем розлігся якийсь незвичайний шум. Він скидався на рушничні постріли і на гамір натовпу. Батько Мабеф підняв голову. Повз нього проходив якийсь городник. «Що це таке?» – спитав батько Мабеф. «Це заколот!» – найспокійнішим тоном відповів городник з заступом за спиною. «Як? Заколот?» «А вже ж! Б'ються!» «Чого ж вони б'ються?» «А хто його знає?» «В якому це напрямі?» «В напрямі Арсеналу!» Батько Мабеф увійшов у будинок, одяг капелюх, машинально пошукав книгу, щоб сунути її під пахву, не знайшов нічого, сказав: «Ай, правда!» І з розгубленим виглядом вийшов. Thank you.